Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік. Поки що в першому читанні. За проголосували 260 депутатів. Зростання економіки в ньому закладене на рівні 3%, інфляція – 7%. Мінімальна заробітна платня має зрости на 16% до 3723 гривень. Також документом передбачена виплата у наступному році 130 мільярдів гривень державного боргу. Тепер уряд у двотижневий термін має подати документ до другого читання з урахуванням поправок і пропозицій.